Майбутнє моєї держави ми переможемо. The future of my country is we're gonna win. І будемо економічно на дуже високому рівні. The economy will grow considerably. До нас буде приїжджати багато туристів, тому що наша країна дуже багата історією. The tourists all around the world gonna travel to Ukraine because Ukraine is very rich with history. Багато людей в світі вже бачать, колись вони знали Україну завдяки спортсменам: Кличко, Шевченко, Усик, Ломаченко. Many people in the world knew Ukraine because of the athletes like Kличко brothers, like Андрій Шевченко, Ломаченко, Усик. Усик. Yes. Зараз нашу країну весь світ знає як ту, яка захищає свою країну від другої армії світу. Now the whole world knows Ukraine as the country that is defending itself from the second biggest army in the world. І ми дуже гарно стоїмо, ще й накидаємо їм. And we stand strong and we give them a lot back. Я просто хочу сказати, що деякі люди в світі, вони недооцінюють когось. Відчиніть очі, що відбувається в світі. Просто відчиніть і подивіться, що відбувається в світі зараз на території України. I want to say that some people in the world are underestimating what's going on. I want to appeal to everyone, open your eyes and see clearly what is really going on in Ukraine. Тому що українці, вони не здаються, вони до кінця. Вони будуть йти до кінця, і вони переможуть. Ми переможемо. Це просто треба трошки часу на це і все. Ukrainians never give up. They always go to the end. They always win. We're gonna definitely win. We just need a little more time. Там щось, там. Two more questions.